В Одесі бум на військову підготовку. Щоб отримати досвід поводження зі зброєю, люди масово записуються на курси, але є проблема. Таких навчальних точок на мільйонне місто буквально одиниці. Тож одесити шикуються в черги. Як відбуваються бойові майстер-класи, дивіться у наступному матеріалі. Як розібрати та зібрати автомат, оснастити його набоями та вправно перезарядити? Як поводитись на вогневому рубежі і вміло прицілюватись та окремо, як боєць має діяти під час бою і самостійно, і у складі відділення? Таким знанням цивільних навчають на базі одного з вишів Одеси. Завдання інструкторів протягом лише одного дня – показати відповідні навички людям, які раніше взагалі не мали справу зі стрілецькою зброєю. Звісно, це не можна назвати повноцінною військовою підготовкою, але елементарний базовий досвід вони отримають. Тобто мінімальні навички в них вже є. Результатом цього, звичайно, ми їм даємо довідку, видаємо, що він пройшов цю підготовку, яку він може вже надати за вимогою або до штабу територіальної оборони для укомплектування особового складу. Навчаються тут і хлопці, і дівчата. Кажуть, на перший погляд такі тренування можуть здаватися складними, але це не так. Мотивація в усіх однакова. Захисти себе, свою сім'ю, щоб я вже вмів, в случае чого, в будь-який момент бути готовим. Не хочеться приміняти до останнього моменту оружие, але якщо буде необхідно, то я не буду колебатися. Водночас на базі курсу одесити проходять підготовку із тактичної медицини. Завдання інструкторів, щоб відповідні навички учні відпрацьовували до автоматизму. В воєнне час основне – це відпрацювати навики остановки критичних кровотечень, відпрацювати навики відновлення проходимості дихальних путей, навики евакуації з зони бойових дій і оказання домедицинської допомоги, поки постраждавший не буде переданий в руки професіоналів. Єдине, кажуть волонтери, Одесі катастрофічно не вистачає подібних навчальних центрів, а також можливості відпрацьовувати теоретичні знання на практиці. Є полігони, які готові приймати, і є тири, які готові приймати, але немає зброї. А для цього треба сприяння військових. Нам треба для того, щоб організувати кожну локацію, один військовий і 5 автоматів і боєкомплект. І це буде проходити до 1000 людей з однієї локації за тиждень. Тож волонтери сподіваються, що Одеська військова адміністрація допоможе у цьому питанні. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», марафон, об'єднані новини.